Блять, який я лох, нахуй. Я тоді приїхав на алтар і не пішов, не здав оце підняття їбучої репутації. Зараз, блять, в мене він недоступний. Хуєнний лох. Просто охуєнний долбойоб. Взяти і дейлік не здати, блін. Я спеціально приїхав, щоб його здати і пройти. Привіт, Якубзо, як твої справи? Молодець. Тоже норм. Привіт, Юзабар.
Джедай здоров, всім привіт, хлопці та дівчат. Що це мене таке враження стало, сука, рожеве. Я не можу знайти оцей блядський компас, який в мене є. Чому в мене весь час відображається? Я якийсь рожевий. Що з тою пепкою стало? Хто такий рожевий, блядь, весь? Що я такий, блядь, рожевий, на? Чи нормальний? Я хуй пойми я. Але таке враження ніби дуже рожевий. Як хрюндель. Кажи Візобар. То я в Альтабі був, я не бачив, де я йшов. Ноги самі несли мене. Ні, не думав свій серв робити. Для чого? У мене нема чим зайнятися. Чи немає на що, блядь, гроші витратити. Щоб серв робити, треба перше гроші на оренду. Друге, гроші на моди. Третє, мати дохуя нервів. Тому ні, не варто воно того. Якби воно можна було просто так взяти, знаєш, і зробити, а це треба ж купити моди. Не будеш же шпиздити всі моди, які треба для сервера. Якісь там цікаві прокачка, наприклад, там скіли, перки. Гаражі, банкінг, все рівно будеш купувати. Ну ж, типу, не коштує там $5, воно дорого коштує. Ну, щоб цей сервак зробити, то треба його ще якось потім відбити. Я скажу тобі, що нервів не буде піздець багато, просто сісти і зробити. Там не впирається в нерви, впирається в першу чергу в гроші для купівлі модів. Я так вважаю. Ну, наприклад, щоб зробити гарний по сталкеру сервак, треба як мінімум $2,5 тисячі вкласти в моди. Щоб по типу такого сервака зробити, як зараз тут, то десь треба мінімум 1,5. Бо є частина того, що вони самі робили, типу, власними силами.
А є то, що куповане. Не прям вау. Щоб прям вау, треба таку п'ятірочку зелених взяти, кинути і ще десь штукар зелених кинути, щоб на рік проплатити оренду сервака. Та й все. Ну це щоб так, щоб. Ну і ти ж платиш бабки, тобі ж треба всі моди налаштувати, щоб вони разом працювали. Ти ж треба кучу людського ресурсу витратити. Там не так, що ти взяв, поставив і все, і собі сервер паше. Там тобі треба ще посидіти, поробити. Це тільки основа. Ага, Аллу знімай штани. Чого це? Не знаю. Я що, провинився десь? Ну то не знімай штани. А ні. А, ти сам ліг, тепер ти знімаєш там. Я буду знущатися над твоїм. У мене на жопі дірка, так що можна і не знімати. Над беззащитним тілом. Зараз буду издеваться. Ні, якби в мене були бабки, то я би 100% заставив би Викінжановича робити сталкерський сервак. Are you sure? Ельментьо, are you sure? Are you sure? Ти впевнений?
що скоро відкриє якусь імбу. Може ємбу? Може єбу? Якщо я м'ясо сюди не можу поставити. А все рівно не ставиться в бочку м'ясо. Ти що, Альментіон, знайшов інший проект якийсь?
Зараз прочитаю, бо довге повідомлення. Ну, бо тому що чомусь на багатьох серверах адміністрація думає, що треба як найдовше затримати гравця, блядь, щоб він ото, блядь, мучився. Вони думають, що всім подобається мучитись. 90% скажуть, та пішли ви нахуй, та й, блядь, з'їбуться. Такими рангами і з такою прокачкою. Буду, блядь, в Stalker 2 пограю ліпше. Кажу. Ёжик Женя! Здорово, банан. Розумієш, Ельментів, бо люди не думають головою, блядь, що вони роблять. Вони не опираються ні разу на сталкер, блядь. Просто тупо ні разу. Вони, блядь, фонаря їбашуть хп монстрам. Угу, де? Моноліт, ото, блядь. Деколи так бісять оці тіпи, які відігрують моноліт. А що це? Блядь, видьоргує тіпчику, оцей о, блядь. Типа дегенерати там просто крайньої степені всі монолітів. Таке враження в мене. Відіграють дегенератів просто. Мама, зліпи мені сніжку. Моноліт. Не з моноліту. Убийте всіх. Блять. За монолит! За моноліт. За монолит! Ні, там не складніше за зелену. Там трошки більше зомбаків посилених, але лут там гавно. Лут гівна, гівна лут, лут гівна, гівна лут, лут гівна, гівна лут. На зелено ліпший лут. Гівнолуд, гівнолуд. Я Турух Мактум. Маньяк, здоров.
Ого. Емпера. А ти що? Не кохве. Блять, застрибував вже. Що, зайшов на 3-4 годинки побігать? Що там поє? З чого ти це взяв? Ну, що ти то взяв, я запитую. Тую. Я тебе запитую, що ти то взяв? Я по 4 години граю, та ти що, блядь? А може я йду їсти собі варити, спати, блін, ще там щось робити. You don't think about. От тільки що зранку пограв до якої? До 8 майже. Пішов, поїв, пішов, поспав. Я ж казав, що буду змінювати собі. То як я живу. Чи не живу. Рук Макто. Тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук. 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 Макто. Ай, блядь. І пластинки кінчились. Нема що робить. Хочу курить. Хочу курить. Лупить. Ходить. Ру-ру-ру. І ти спиш? Спить, це добре. Які 3D окуляри. Для чого 3D окуляри? Окуляри 3D для чого вам потрібні? Ви можете мені це сказати, шановний Jedi UI? Що ви собі таке вигадуєте? Невже ви думаєте, що я на це поведуся? Якісь 3D окуляри. Подумаєш. Альтманьяко, що ви робите, а? Сам ти бу-бу-бу, я просто так розмовляю. Ага-га. В сраці у тебе застрягла моя нога. О, точно, треба, блядь, повидаляти оті ваші, блядь, хуйні. Зараз лиш би знати як. Ті тупі звуки треба повидаляти.
Налаштування сервера. Звукова панель. Що це таке? Нахуй. За монолит. Нахуй. Нахуй. За монолит. Були ж нормальні звуки, не, блядь. Ага! Чи ти до третього прийшов? Не срати! Що? Білий здоров. Все, невдалі звуки видалено. Можна спати спокійно. Неси мені добро, навіть коли Ховається сонце, бурі дзвон. неси мені добро. Навіть коли сильно вистачає ідеї. Орків на шматки, 333, розрива орків на шматки, 333. 333. Цікаво, чи сильно буде навантажувати воно зараз ту залупу чи ні. You stood beside me in borrowed light, spoke my name like it still meant right. Hands were clean, your smile precise, but truth was hiding behind your eyes. You knew the places I kept locked tight. You knew the fears I never fight. No warning sound, no final breath, just silence dressed as tenderness. No scream, no blade, no mark to see. Just something dying quietly. It's a bloodless wound, but it cuts the same. No crimson proof, no one to blame. You turn the Дякую за підписку. Дякую, дякую. Дякую тобі за підписку твою. with a bloodless wound. We drank our faith from the same glass, swore some things were built to last. You watched me fall, you didn't move. A perfect crime with nothing to prove.
skin. Just something hollow crawling in. I still breathe, I still stand, but nothing's left where I began. No scars to show, no prayers said, just words repeating in my head. It's a bloodless wound, but it cuts the same. No crimson proof, no one to blame. You turn the night without a sound, left me here with a bloodless wound. I trusted shadows shaped like you, believed the lie because it felt true. Now every vow sounds counterfeit, and every touch remembers it. It's a bloodless wound underneath my skin. No outward sign, but it lives within. You walked away, unbound, unchained. I stayed behind, rewritten, changed. No blood on your hands, no truth in mine, just a quiet end to what I call divine. Блядь, ще падре десь тут шляється. Свинина, ведмежатина і горошин. Це після Біблії буде. Ну йде прибульт.
блядь, за музика грає, якщо я ввімкну, блядь, плейлист, нахуй. Нормальної музики. Нахуй мені ти це, блядь, запропонувало, чмо, єбане. Ага, я не можу це видалити з того плейлиста. Хай буде. Та наживок, блядь, мені тут не хватало.
Який мікророзм'ють? Мікророзм'ють, блядь, алло. Алло. А що це ти, Христя, змінила нікнейм, а? Як з нею познайомився, то просто десь, блін, не знаю. Зарейдили. Зарейдив її колись, та й все. Так і познайомились. Я читаю чат, я просто відслідковую цього пиздюка, блін, який гремить там ходить. Не дає мені полутатись. Ти хуй гремиш, ходи сюди, дай мені пізди, блін, щоб я валявся в вулиці. А чого? І Христя Сталоне. Він даже ж десь тут лазить.
Ні, я не купив собі чорного раптора. Білий попросив позичити йому грошей на чорного раптора. Він потім відробить і віддасть. Блять, бані гівар, блін, падають. Звичайне лайно. Купи, що в тебе грошей нема. Я не казав, що я засуджую контент. Який я контент? Сказав, що контент засуджую. Тань. Я щось не пригадую, щоб я казав, що засуджую такий контент. Вона десь зарейдила мене, я мусив зарейдити її, хоча в мене було кого зарейдити іншого. Тому не вигадуй. Ну і для неї то було в радість, що її хтось зарейдив, що хтось зафоловився. А є люди, яких рейдиш, ну, здоров, кофік. Привіт. Тому не накручуйте собі, щось, може ви щось погано зрозуміли. Ні, мене це не зачепило ні разу. Ну так, для когось, типу, хтось хоче якусь циферку гарну собі по фоловам. Типу, щоб то, що він робить, не було марним. Щоб, ну, типу, ну, хтось може сказати, ой, дорожче циферки, ну, для когось це важливо, тому що він чи вона стрімлять, роблять, щось стараються, намагаються зробити якийсь контент. І коли хтось фоловиться на них, чи підписується, для них це як свято. Я вже давно не можу вийти більше ніж 5200, не можу набрати фоловів. Ну я цим не переймаюсь, бо я знаю, що як представник гівноконтенту, ліпшого, то що є, і то добре.
До того ж треба дожити маньяк, щоб зарейдити. You agree with me or not? Чому ти себе... Ніхто ні в чому себе не звинувачує. І не накручуйте собі фігні. Гарного дня, Христя, не накручуйся. I don't need you to save me. Just don't let the silence take me away. I've been dancing with doubt in my veins, wearing a crown made of beautiful pain. I tell the moon all my sins. She tells me I'm still innocent. I try to be wild, try to be strong. Built Ну так, він повернувся грати, але вайпнув персонажа тільки. Вміння, завдання, все. I'm willing to make. So stay when the night starts to shade. When the light in my chest is about to break. If I fall like a star from the sky, promise you'll watch me, don't close your eyes. I'm learning to live, learning to bleed, learning that love is a dangerous need. So you hear me, so you feel this too. I'm not asking for I'm just asking you to stay when the world turns cold, when my hands get cold, when my heart already knows. Let me be weak, let me be more than the words I speak. Stay in the echo of me. If you're leaving tonight, take everything but me. I'll stay. Хоч маньяк зайти попиздякати, я можу зайти в голосовий. Якщо хочеш. Якщо не хочеш, то не хочеш.
тому, що я бачу по луту, по спавнах, хтось був до рестарту десь.
Ой, блядь. Спати піздець. Ну, не знаю. Where does innocence go when the night is wide? When the truth is dressed in golden lies, little hearts thaw in the light, learning how to dream again tonight. If the angels ever weep, let them water every street. The light we couldn't keep. I believe in innocence. Paper boats return to shore. Bare feet find the sun once more. Алло, маньяк. А я повидаляв нахуй звуки, блядь. А? Я чув на стрімі, що ти коли питав. Бач, Були нормальні звуки, не, блядь, добавляли якусь хуйню. зі сталкера це. Скажеш? Зі сталкера ще накидають тоді. Інших. Будь здоровий. Дякую. Я сьогодні цілий ранок слухав американський постпанк. Ого, що це в тебе за настрій? І судно не знав, що вони, блядь, співали російською мовою пісні, блядь. Ну, було колись. А хто не співав російською пісні? Я. Говорив російською. Ти не говорив ніколи російською? Так. То в Сибірі в вигнанні був. Блядь. Це було вигнання, рахується, блядь. Окей, окей. Ну і так там були майже всі українці. Що, блядь, там випускали раз в тиждень, блядь, дикого бабуїна, блядь, на 2 години в місто, блядь. От, в магазині скупив все, що треба, то й все. Ноги моєї не було в тому болоті і не буде ніколи в житті. Ніколи не кажи ніколи, блядь. Досягнення таке. Що, я вчора дозбирав колекцію цих шевронів. Бо скажу, Їх дають? кейс на 300 слотів для патронів. Ага. А з нього патрони заряджаються? А я не знаю, не заряджаються. Палку з того кейсу. Як Хай можна було мене. купити просто. Типу. Цей, як його, скажи, я тобі скажу. Звичайний кейс. І менше слотів буде займати. А скільки? А він займає 4х4, так? Ну так як і стандартний. Щоб 2х2 займав, ну що пойму. Щось я не пойму.
Це добре, це погано. Ні, ну, Ну не знаю, найліпше місце для пошуку шевронів це було для мене Павлово. багато шевронів. Де на хілікрасах можна знаходити. А що на хілі краще? То Знаєш, скільки там подвійних. Ну, блядь, я ж направ. та я уявляю, ти ж Скільки я продав їх. шерстиш там, шукаєш. Вчора пішов, продав всіх прибульців і м'ясо прибульців на 800 з чимось, майже 900 тисяч. О, нормально. Що збирав. Та й позичив гроші якраз на хан, на цього, на Раб. Прям Раб. такий класний. Я вчора як подивився на нього, так що така брутальна херня. А я собі подумав купити чорного раптора і поставити на нього білі двері, блядь. Типа поліцейського зробити з нього без напису «Поліс». Ну, напелькою піду сьогодні позаймаюсь. Висажу, зроблю все, що можу, продам. Знаю я на рахунок того. Драгон Лора дозібрав нарешті там. Якби оцього раптора можна було заретекстурити через Photoshop, типу, я би прям, може тобі якогось Тобі гарного. сказав, що його не можеш зараз текстурити. Це ж той самий раптор. Один в один. Ні, це інший мод. А яка різниця? Це інший мод? такий, як Дона Бандіно. Ну, раптор то такий самий. Хоч в хоч. Ні. Ні. Там інша моделька. Інша моделька, інший мод, інші конфіги, інше. Взагалі може бути таке, що його. Не можна знаю. Як на мене, то аналогічний тому, що і на Адаманті був. Цей раптор. Ні, той теж на Адаманті був, та. Але правда в тому, що вони там текстурять через не Photoshop, а. Ну, вони мають, типу, цей 3D-модельку. Вони ту 3D-модельку накидують текстури через інші програми, не Photoshop. Ну, типу. Окей. Я не хочу, типу, глибоким лісі. Що це робити таке? те, що я вмію робити. Дуже добре. Вісти дивитися, чи можна його затекстурити, чи не. Ще неправильно поймуть. Бля. Маньяк. Ти. Цюк. Що ти робиш? Стань. Не можна? А як І жалко. що, до чого там вже дійшов в пої? Та ні, до чого, 91-й левел. Як що? Що? Який левел? 91-й. 91. Так. Якийсь їбанений, блядь. Лавр вчора теж приохує. Я вчора був 90-й. Такий приходить, блядь, один день не програв. Ну, на дроп щось не везе. То вчора написав, що мені дівінька випала, і все. Після цього якось по заробітку пішло. Не дуже. Та ні. Речі заробляються, по-моєму. Знайшов розслабляючий контент собі і просто по ньому бігаю. Всякого геймору. Який гарний розсинхрон. Міг би в Вальгалу відправити мене. Думаю, піду постріляю єйки, блядь, поки крома нема. То кром, блядь, з того Чорногорська курва не вилазить, блядь. Сезон поїжджці трошки скучновато. А він там завжди сидів, репетистий. Чорногорський кром. Кром Чорногорський. Знаєш крома Чорногорського? Ти знаєш, ну поїдь в Чорногорськ, подивись, десь там шастає біля медички. Вау. Вау.
Опа, друга сапіра. Пожежна Сюдана. Я ж тобі казав, Кінжан, що прийде момент, коли я не буду сидіти задротити от по десятками годин. Так, хотів. Бо я собі хочу, от я змучився, наприклад, я пішов собі поїв, поспав 2 години. То прокинувся з силами, типу, позитивний якийсь, блядь, нема оцього постійного депресняка якогось, якихось дурних цих думок. Я з тобою згідний. Але Я сьогодні зранку грав, спілкувався, типу, трохи було людей. Мені аж сподобалось себе як стрімера з боку слухати. Нормальна, адекватна людина, є про що поговорити. А то, блядь, знаєш, ти коли намагаєшся щось поміняти в житті, і ти міняєш щось незначне, починаєш з якогось маленького, незначної дії, якоїсь маленької, то з'являється настрій, ну, прям, знаєш, ну, типу, відчуваєш, що, ну, якось піднесення цього такого духу свого. ну, можна і так сказати. Міняється дуже багато чого. Міняєш режим, міняється, от я кажу, я сьогодні зранку, ну, типу, не перший раз, а вже пару днів. Хочу їсти зранку. Я ніколи зранку не їм. Ніколи не їм зранку. Нічого не їм. Їв один раз в день. А це, сидів аж голодний був. Був змушений зупиняти стрім, ти собі їсти щось робити, туди-сюди. То метаболізм запускається. Ну, Зараз з завтрашнього дня ліки п'ю та і все. Всякі оці. Я теж багато чого залежить. Типу, ну, як правильно, нормованого по, ну, що ти не сидиш цілий день, голодаєш, звичайно. Ну. Настрій. Я коли не поїм, типу, знаєш, якийсь упадок йде. Сил, немає сил говорити, думати. Там. У мене братик каже, от захотів щось поміняти в житті, просто набридло, це вся сіра буденність, це все. Кажу, ну і що, з чого почав? Переїхав в іншу кімнату спати. І реально, бо дитина Змінюється почала щось. сприймати просто вже навколишнє середовище, ну, якусь зміну, щось вже, типу, можна змінити, можна поміняти, і настрій від того покращується. Ну, так хуйня так. Завжди. Типу, з маленьких кроків. Ну, правда, кожен день, що я не бухаю, дається мені, на жаль, непросто. Деколи зайобую самим з собою боротися. Хоч мусив тихомирити того гандона. Маньяка? Ну, блядь, можна і тебе теж за компанію, блядь. Деколи, коли пиздиш хуйню. Хто я такий, щоб то треба так пожартувати над собою? Я є той, хто я є. Я є той, хто я не є. Кром сьогодні не грабельний персонаж, понятно. Починь Кром трохи від гри, а то сидиш в тому Чорногорську. Треба трохи відпочивати. Сиду Чорногорська грати взагалі десь не хочеться. Я оце знайду в кого позичити аккаунт, щоб пограти за Last of Us 1 і 2, то пройду за Last of Us 1 і 2. О, це, до речі, я не знаю, наскільки там українськими сабами чи хоч є. Як показав мені мій досвід,
можна і без них обійтись. Мені дуже сподобалось, як я поставив українську на Days, як в мене, блядь, почало все глючити. Лучше би і не ставив. Я колись може зміниться в цьому світі, і українська не буде через костелі. Буде. Буде. Ну, Через значить, костелі. так тому і бути. Ставимо то Duolingo. І чимони. Нормально. Ну, словниковий запас, типу. Заради нових слів, просто заради розуміння правопису можна подобати. Тому нічого не робимо. Ігрушки граємо. Гром не гром. Наш. Заработалось. Ага, Рома голова болить. Ай, больно ноге. Так, почалося. Що мені якось з них не зарахувало? О. Курва. Це 3 єтіка лишилось, мені бать. Я тобі казав за телефон, Вікін Жанович? А, ти там є. Аж. Короче, ідіть нахуй.
Може ті зомбаки в тих кепках, блять, так виглядають уйобічно. Я не можу просто на них дивитися. Малум Спайдер, Нхао, Хелгоу, Зохана бачу теж.
блядь, мансор, блядь. Не пробив, не попав, не влуп. Так, де останній єті? Добрий день.
Що вчора робиш, Коф? 20 єтіків вбив. Нашу. Хочу біткоін. А. По потягах поїзди. Блядь. Ти нахуй Може. з тим потягами. блядь. Ненавижу їх. Я недавно один потяг залутав, 5 флешок. Дібрав, ти. 5 флешок, 20 тисяч. Якщо дублікат. Добавили якісь там 2 флешки лайна. Не знаю. Нові флешки є? Мені хтось то був давав, банани здавав, але я йому повернув флешки. Вже ж цікаво, що тут флешки. Гамно. Банани, дай флешку послухать, я Вікінджану включу. Послухай. Гамно. Я ж. У мене стрім в м'юті, поки я з тобою говорю. Треба вирубати. Коротше, цей, у мене буде телефон за 300-400 доларів. Я чув, що братик висилає сьогодні, так? Ну Завтра. все, ну типу, коли там свої фігні поскидує звідти. Та й вийшли. Та слухай, за скільки? За 4300 гривень, блядь, телефон за 5000. Ой, за більше. Там з штучним інтелектом телефон вже зразу. Камера 80 мегапікселів. Кожен волосок на пісюну буде видно. Мгм. Поїдь, які стануть 2 рази чи в 3. Ні, ну Є типу, він мені так той телефон дасть, але я, типу, ті гроші йому відправив, щоб він мамі купив телефон найглючий. Або він каже, я мамі хотів його віддати, але каже, мама навіть його наполовину його ці потужності не буде використовувати. Каже, що вона там сидить в Фейсбуці, в Ютубі, в меседжері і все. Угу. Каже, давай я тобі. Ну, він каже, давай я тобі його відправлю, а ти мамі типу, купиш телефон. І все. Нормально. Бувся бартер. Ну. Та й Samsung це не Xiaomi, блядь. Мені подобались. Це не Samsung. Мені подобались завжди Samsung, не знаю. Але ціна. Ніколи не міг собі купити дорогого телефону. Xiaomi мені Redmi, які типу тільки подобаються. Ну, оцей, що я дивився, Подобались. телефон, блядь, Зараз нормальний вже телефон. Байдуже там телефон, що там в ньому є. Мені просто головне, щоб SteamGuard працював. Steam. І все. Ну, вроді так. Ну, то я тобі, коротше, давай свій телефон, я тобі відправлю оцей Мейзу, блядь, там. Нахуй мені Мейзу. Ну, блядь, SteamGuard працює, ти заїбав. Тобі головне, щоб SteamGuard працював, ти сказав сам. Мій Redmi 7 ще досі фуричить, то поки Скільки де запускається на Redmi 7 SteamGuard? секундочку десь. Ну, а в мене хвилину, блядь. А, ну. А деколи й не запускається, деколи YouTube треба, блядь, по 2 рази 3 запускати. А, ні, ну це ні. У мене все у мене телефон ну, працює як має бути. Нічого лишнього. Ніяких ігор в телефоні. Тільки Нахуй ігри, блядь. Твіттер. Твіттер? SteamGuard. Ну, Твіттер стоїть. так. Нахуй тобі кліпер. Я читаю. Я читаю просто стрічку, що люблю. Без тарунів. Які там ці наші. Стерненки, грошей завжди. Та ні, Що ти там хочеш погано про інвалідів щось поговорити? хто? Ну, Стерненко, цей Притула, то ж інваліди, люди, блін. Ой, перепрошую, не інваліди, люди з обмеженими властивостями. Ні, я не хочу навіть піднімати ці всі теми за них. Люди пишуть, я відчуваю настрої
Так добре, що я Ні. ніхуя такого не читаю. Більство. Так. Це таке. Маньяк, кофімен, привіт. Паучара. Привіт. Корисно. Людина Корисно я Пов'ю. би почитав, але корисно коштує трохи грошенят, щоб читати. Корисно. Ой, а що корисного почитати там, блядь, в соцмережах щось. Ну, хіба що, блядь, от. Блядь, знайшов де щось корисне шукати в твіттерах, блін. Ти би ще в однокласники пішов читати, блядь. щось. Відкриваєш, там і військові пишуть, там і ці всякі. Коротше, це така тема. То, знаєш, не для. Це не Фейсбук. Shift Delete Enter, блядь. 30. Shift Delete Enter, блядь. Так. А що даром говорити, про те, що не треба говорити. О, ящик! Хуя собі, я до ящика відкрию. У мене є ломік. Ломіками відкривати, не ключами. А що, ломіком не можеш ці ящики відкрити, блядь? Що нахуй? Ні, не може тільки ключами. Дискримінація, блін, ломік. Та тоді би просто ломіки шукали, а не ото вмирали на березі. І за що тут вмирать, блядь? За надпиту банку енергетика? Хто поставив? Хто? Ром, то ти? В Чорногорську там? Попить захотів? Положив назад? то Чуть ніхто не помітив. клаву. Блять, навіть нема що взяти. Але я візьму. О. Копійка до копійки. О, Бери нічого. Лиши це на рестарт, хай з'їсть. Мені здавалося, що наче ломіками відкривались вони. У мене, блядь, тих ломіків 50 штук, нема навіть кому продати. Ні, ці ломіками точно не відкривалися. Відкривалися інші ящики ломіками. На воєнка. І пісту той ломік, блядь. От я теж так кажу. Блядь, навіть не летить, от в тому проблема. Опа, пуль! І нема. Не смітіть люди на сервері. Бо я кинув цим морським черепахам, щоб якісь там скриню відкриють. І підуть на, не знаю, на ЗГ. Не повторяйте. Те, що робить кофік, воно може в реальному житті нашкодити. Може ломік, блядь, повернутися в обличчя. Це може і не тільки ломік повернутися в обличчя. Що? У тебе там подальші плани розвитку? Ну плюс, садити, бля. Ні, я про щось таке толкове, типу, ПВПшка уранова є, Нєгів урановий, треба на тиси ходити. Що ти будеш робити? Ти хотів рюкзак крафтити, оцей з холодильником. Це ти ще хочеш його? Не. Нахуя. Ну, крома заберу, якщо. Би все забирав, крома. Іди скрафти, блядь. То відчуй, бля, як ото треба, блядь, скільки то треба їбатись, щоб скрафтити Нєгіва, блядь, 2 магазина на Нєгіва. Це не став. Це не має ніякого сенсу. Це крафт.
блядь. З корисного, що можна було скрафтити, це на початку, мабуть, рюкзак на 300. От, Блядь, все. негів. Ти, блядь, ну, мелиш. ні, ну, в принципі, Що ну? згідний. Ні, так. Крафти в Негіва, блядь, відкривається можливість хуярити ведмедів, дідів. Будь здоров, дякую. Ти будь здоров. Ну, Відкривається можливість чого? Та вбивати всякого потолоч. Швидше це. ох, я його в бочку скину. Хто? Що? Кром. Ти Що, блядь, крома в перед, бочку скинеш? просто перед тим як казати, що пофіг забирати, то треба подумати про інше, а не. Та ні, кром. То, типу. Те, щоб тебе хтось там хоче. Що ти? Цього, як це називається? Пограбувати. Забрати все і нічого не дати взамін. А ні, просто. Кром мене не цінує. Та ні. От Так, вони. навпаки. Мені здається, що якби він тебе не цінував, він би його не бачив. І не чув. І не грав без. Не тренди. Кром пупсик, маленький пупсик. Просто щоб, блядь, не знаю. Скрафтити Негіва, там, блядь. Скільки треба великих балонів, блядь, зараз. Ти вже скрафтив ні? Його? Це, блядь, і 2 магазина в нього, є Негів. Ладно, ти що. Супер. Час проведений на сервері не даремно. Це, дивись, це 180 тисяч лиш на золото. Щоб переплавити метал, скільки там треба металу? 60 знаю, плюс що. 60 це 120 металу, плюс по 100 металу це 320 металу, 620 металу треба на нього. Наплавити. 620 металу наплавити, це, блядь, Реально на 4-5 сервері- великих балонів. Реально на сервері 3 корисних крафти. Рюкзак, фарш і негів. А все інше, типу, ну воно безтолково виглядає. От пешки, оці уранові, це все. Перекрафт цього. Перекрафт сертифікатів користь. Ну так. Ну, Ну що, банки ті, блядь, невигідні, блін, по крафту. Ні одні, ні другі, то залупа, блядь, просто я показав. Фу. Якби то, що ти продаєш, коштувало грошей, то можна і крафтити банки. Дивишся на той крафт банок, то, блядь, рахуєш, то, так. Просто тим людям, хто робили крафт, треба, блін, сісти, пограти, подивитися, економіку пощупати, годин 100 пограти. З тими крафтами. забагато. У них нема часу. Ну, тоді треба слухати гравців, які грають багато. І говорять, Так, а що не слухають? ні. Ну. ГГ. Не псується фарш взагалі. Фарш не псується. Не продається за 1К. Ти вбиваєш корову, ти береш 2 коров'ячих стейки і береш одне сало і крафтиш, блядь, фарш. Заробляєш. Скільки там коштує м'ясо коров'яче? 200? За стейк.
Заробляєш на тому 400-500 гривень. Там з інших тварин то не вигідно крафт. Корови ще вигідно. Плюс там шкіра ще є коров'яча. І все. Ну так. З корови вигідно, з інших не вигідно. З вовків не вигідно, з оленини взагалі не. 7 шматків треба засунути м'яса, а 7 шматків по. Якщо вони фолові, то один шматок 220 коштує. 1400. Ти ще й мінус уходиш так. Плюс сало. Це Ну, просто ніхто Це- не рахує ті, не дивиться, не тестує крафти. Крафт же ж мусить будуватися на економіці, тій, яка є на сервері. На економіці P2P. Скільки коштує, наприклад, от, скрафтити. Ті самі банки скрафтити, скільки коштує. Якщо людина витрачає ресурси на крафтинг банок більше, ніж вона заробить, продавши одну ту банку, чи всі ті 3 банки, тобі ж треба ще там цукор мати, щоб посадити ті овочі. Ну. Ну, так, типу, затрачений час має враховуватися. Скільки людина витрачає часу і що вона заробить, коли це все. Це не рахується. Тому і мертві, блін, і садівництво, і консервація мертва. Все крім полювання і воєнних мертв. То Ну і лутання лайна по карті. Не в обіду нікому, якщо там хтось дивиться з адміністрації, ви прислухайтесь. Може колись. та я думаю, що прислухаються просто. Ну, що прислухаються? Ну я коли ще про це говорив. Казав, Ти говорив, люди але там. ти пропозиції на сервері створюєш. Я не хочу писати ті пропозиції, бо там срачів тих, блядь, буде. Я сказав, типу, що можна було змінити. Щоб зараз запрацював садівництво і та залупа. Щоб можна було ті банки купити по 50 гривень за штуку. І підняти ціну Поговорити, коли до якісь 750. сидять. Коли Сиділи зелені сидить. адмін. Коли Лол сидить і коли Альонка сидить, це не рахується. Вони можуть ту Немає. пропозицію донести. Я ж не буду. Вони можуть, звичайно, але. Вже й не можуть. Мені байдуже, я собі і так знаходжу чим зайнятися, але. Я і знаю і іншу сторону, що людям нема чим зайнятися. Лутати 3 воєнки новачкам. Просто пам'ятаю, що на багатьох серверах я типу робив правки, пропонував правки по різних цих, як вони називаються, механіках, крафтах, економіці, то одні сприймали нормально, як це було з Рішардо, а інші просто тупо ставали в позу і все, і ні в як вони не хотіли слухати. Закінчилось то все моїм покиданням сервера. І все. Угу. Ви дуже важливі для нас. Залишайтесь на лінії. Там же ж писали в Дискорді, чим зайнятися на сервері. І описували, що от то невигідно, це невигідно, там, блін. Багато чого писали. Я багато з чим там погоджуюсь. Тим, що там Я написано. згідний. А срачі починають ті, хто просто донатять, все приходять готове і такі, ну, Звісно. перший день ті сили там. Понятно, що Та навіть не в тому проблема, що лутають, вони там ті тисячі не лутають. Проблема в тому, що я побачив відповіді
дечому адміністрації. Я зрозумів, що вони. Хто там писав? Повідав. Зелений? Зайди і почитай, я там словами не передам загальну картину, що там було написано. Треба читати по кожній цій фігні. Ти ото про рибалку, там де дискутували так довго. І не тільки про рибалку, там же ж писалось, що нема на чому заробляти новачкам. Та, не хочу. Шифтелітен. Про квести, що типа тіп не може додати дейліків на полювання на риболовлю, бо він не знає економіки, бо він не грає в гру. Отакого. Щоб закрити тему, закінчу. Будь-яка економічна оця екобаланс економіки рішається одним днем. Сідання і переробляння економіки. І крафти теж підганяються під економіку. Якщо людина добре обізнана з цінами P2P, добре обізнана з лутом, скільки його падає, скільки його спавниться, як тяжко його чи не тяжко його знайти. І це дуже легко все робити. Без став. І нема там ніяких. О, знаєш, так, срач там, ну, не то, що срач там прям величезна, а Ну, є багато що Такі почитати. 211 повідомлень, так. Я... Так, я змінюю нік на твічі, зараз повернусь. Поїхали. Так, а що я далі маю робити? Я єтиків настріляв. Що робити мені далі? We need think about. Я нічого на сервері не маю проти адмінів. Окрім одного адміна. Я теж не маю нічого проти. Ну, що хочуть, то хай собі роблять. Але я би міг допомогти, але Альонка адекватна, лол, як модроп, взагалі просто молодець. Шикарний. Альонка ще й ретекстурить. Завжди і на багатьох проєктах можна побачити її роботу. Чина. Зелений, не знаю, так от з того всього не то що спілкування, а з те, як він там допомагав, те, як він говорить. Відчувається, що він плюс-мінус ще й адекватна людина. А от помовчу далі.
Ну, Ну а Nightmare? а, Nightmare. Ну, ні, Nightmare, так. Ну, фотку знайшов. Я щось забув за Nightmare. Nightmare хорош. Ну, він чисто як адмін, скоріш за все, правда? Думаю, що, ну, там Я зараз прийду. реалізація деяких фіч на сервері йому не підвладна. Десь там білий був, помирав, а я не бачу, чого він там помер. Помер. Душно стало. То він помер. Кофа, ти не хочеш Sinking City пограти? Цю ктулхівську аля детективно покачувальну рульку. І прокачка є, і детектив, розслідування, загадки. Прям ще й в атмосфері Лавкрафта. Прям. І їбу, я не знаю. Скільки годин треба на то, щоб їх. Я не думаю, що багато. Може. Залежить від того, як ти її будеш грати. Блять, дурне питання, залежно, як ти її будеш грати. Як нормальна людина її грати. Може до 20 годин десь, типу. Ну, вона прикольна. Атмосферна. Я 2 чи 3 рази переглядав ці проходження на Ютубі. О. Іначе чувачки робили. Ручки? Чувачки. Жвачки.
Не знаю, може. Які там в мене годині перерва. Ну, я ж зараз вже в DayZ граю собі, а то, що хочу, то й роблю. Можу в будь-який момент Ну. піти і пограти в щось інше. Ага. То, що хотів, я то зробив. Ну, слухай, місяць і тиждень на сервері, це прям, ну, це реально багато. Це багато. Ну, мені хтось скаже, о, ти ще не пройшов сервер, ще є тиси, камінь, куди ти, блін, заради чого? Та я грошима купив весь ваш лут. Можете помовчати. Не знаю, я не бачу сенсу. Блін, ну що, ходити стріляти монструтом, ну і що, заради чого? Типа, якби ти на них нормально заробляв, от, ну, то можна ходити і стріляти, а ходити стріляти, заробляти на них 20%, я думав, що я на прибульцях там зароблю, я їбу. Угу, ні, ніхуя. А скільки ти на набої витратив? Ну. Ну, я ж кажу, що десь 20-30% ти заробляєш. От 70% ти. От, наприклад, скільки я вчора казав, 900 тисяч, хай буде мільйон, окей, хай буде мільйон. 300 тисяч я чистими заробив з того. 700 стопудово пішло на патрони. Бо це ж, ну тобі ж не тільки треба прийти їх вбити, тобі треба заїбашити все, що там навколо. Їх Мгм. вбити. Саме так. З цією інформацією робити, та нічого не робити. Ми спробували, ми пограли, ми цей часу провели. І в смішних ситуаціях, і в печальних. Я не бачу жодної печальної ситуації, блядь. Ну, я бачу. Ну, печально з економікою. І з механіками, які, на жаль, нікому не Ті цікаві. мертві. Мгм. Кеке... Кеке спін. Що це ти таке виписав? Був нормальний павук, а тепер якийсь геке спін. Кеспін. Хто це? Бога. Нідерланди. Кеспін. Якийсь скажений павук. Коротше, ти будеш Спайдермун. Підермун, блядь. Спайдермен. Спайдермун. Скажений павук. Точно. Спайдермен. Ну, коротко і ясно. Знати хто це. Був малий Петро Паркер, блядь. Петро. Практикер. Петро практикер. З практикером. У вас же ж в Франківську є ті магазини практикер будівельні, ні? Ти в кого запитав? Алло, кого це ти запитав? Мене? Чи є у Франківську якісь магазини? Ти, блядь, вчадів? Чи що? Є трохи. Я і Франківськ. Мені до Франківська, блін, 80 кілометрів. Він мене питає, блядь, чи є у Франківську такі магазини, блядь. Ти запитай, коли я в Коломиї останній раз був.
22-му році в березні, блін, коли відправляв посилки військовим і все. Смішний, блядь. Каже, у вас є там магазини? Ну, у нас мережа таких магазинів була практично. Думав, може вони ще десь є. Ну, це таке діло, типу, знаєш. Прах. Чоловік, чоловік-павук. Слухай, ну ми не насміхаємося над ніком, його просто важко читати. Типу, реально важко привикнути, звикнути. Але ми цінуємо ти його. Давай не відмазуйся, вже поняв, що напиздів хуйні вже відмазується тут, блядь. Та ні, та А чого? так. Я нічого такого не сказав, що могло би Ну образити. то нащо ти ото виправдовуєшся? Оправдовуюся, щоб не було більш незручних ситуацій. Ото всякі... Ну я думаю, настоячи по-різному срати ніхто можна з вас не сприймати. збирається, щоб не буде незручних ситуацій. Настоячи. Мгм. Намагаюсь згадати, чи я пробував. Гадуй. Там в поє хоч граєш, бо ти щось сидиш, багато говориш. Не можу я з певністю сказати, що я цього не пробував. Як і пробував, не знаю. Не пам'ятаю. Може треба. У мене лишився останній челендж на сервері, блядь. Прокачати в максимум рапалку. Ні, це... Реально, щоб не спаскудити собі останні враження від гри на проєкті, треба просто вже припинити грати на проєкті. От і все. А біда в тому, що ми час вбивали, грали собі, задоволення получали. Але ми не придумали, що робити далі. Залупить і так. Ну, це стандартна відмазка в мене. Але життєво. Ну, плюс фотка, сюда. Так, щось я аж Щось ти аж. кашляти захотів. В горлі щось дере. Мій висновок. Оця машина, що в мене, Toyota, сама найліпша машина, яка є на сервері. Решта хуйня. В порівнянні з цією машиною. Я не знаю. Раптор на інших колесах це прям. Хуйня. Що я тобі можу сказати, Ков? У тебе своє бачення, в мене своє бачення. Ну, для того, щоб їздити по дорогах, адекватно їздити, ця машина найліпша. Гасати по коліях десь, блядь, по залупах якихось, то може і на рапторі.
Перше, чим вона ліпше, немає інвентаря, інвентар закритий. Ти закрив, блін, двері, все, блін, нічого не вантажиться, нічого, блядь, не провантажується, коли ти їдеш на зустріч комусь. А їде тобі на зустріч якийсь, блін, оцей Грінч, Діжки- ведмідь, блядь. Діжки твої провантажуються. Які в пизду, ти бачиш інвентар? Які діжки, блядь, провантажуються? Ну, вони в тебе відкриті. Якщо в тебе корпус закритий, то півбіди, але діжки Кінжан, воно рахує тоді, коли, блядь, є інвентар. От ти їдеш на рапторі, в тебе, блядь, відкриті діжки, блядь, і інвентар грузиться. Зараз ніякий інвентар не грузиться, бо двері закриті. Ти розумієш, що ну немає інвентаря, нічого нема. На рапторі, блін, їдеш, в тебе там морська скриня з інвентарем, рюкзак, інвентар. Типу, відкритий, типу, не никається той інвентар. Щось як мені назустріч їде така сама машина, то в мене нема фрізів. А коли бувало раптори всякі їдуть, хто там ще могли. Та я їхав. Перевидай йому модер і все. От в Хюліксі видно, Він, бочку. типу, є модерка, але він, типу, не відображається як модератор в То списку. забери в нього модерку і дай йому ще раз модерку. Ти ж можеш це зробити. От в Хюліксі видно бочки, а в цій ні. Зробив. А ну тепер. Модв'ю. Ну, все рівно не відображається. А ну, Прикол. напиши щось. Може тобі треба просто перезавантажити сторінку. Може воно потім буде тебе вражати. Ага. Навіть так. Є в нього модер. Вона типу висвічується, що є, але може він її не може зараз юзати, бо може дійсно треба або типу перезайти до аккаунта. Перезайти в Twitch, ці діла. Нема модерки, видали повідомлення. Троль. Кром, що ти так жорстоко? За що? Так, я кудись їду. Я їхав на Красноставку продати лайно. Так. Зараз я почну видаляти повідомлення. Та, видали кромове повідомлення. Бо то не модерована поведінка в чаті. Блядь. Кром не ображається. Кредит є. Зараз буде. Що ображайся, не ображайся? Немодерована поведінка в чаті, блядь. Зараз хтось. Якийсь тупак, блядь, Шакур нахуй зайде, напише, блядь. Каже, тут в чаті посилають один одного нахуй. Бачу, всіх я не влаштую. Кром, блядь, іди випий таблетку від голови, ви щось ти, блін. Депресивно-негативний. Влаштовую, не влаштовую, усіх, не усіх. Нормально.
я ж на 3000 продався. Що я буду робити з цими грошима? А? Що тут за вогні? Да. Що тут у вас происходит? Я не понял. Чекаю, поки Хемза пройде машину забрати. Де хім? Хімки тут нема, блядь. А нема там хімки, алло. Як нема, до А пірого нема було. там хімки, алло. Де хімка? Там де раптор? Так, та я ж не йшов і зразу цей. Я ж відкинувся від неї. Ну, а ну давай, йди. Лутався і чекав. Ходи, а ну, ну. Значить вже зникло. Бо я ж прийшов, вона цей, ще кашляв. Не було видно, но кашляв. Ну все, забирай її, виїжджай. Дякую. Блять, що я там заїхав? Так, треба якусь музику нормально вирубати, та що та хуй. Та. Я хочу їсти, все, треба закінчувати стрім. Бо я зараз живу по принципу, я їм тільки то, що я готую свіже. Якщо щось не свіже, то я не їм. Так, трохи послухаємо Darkway Post-Punk. Ну, Chrome joined the server.
Кінжанович, а ну заціни пісню. broken line. Заціни пісню. Truth dissolves between the times. Neon hearts, but no display. Just us where words should stay. I count the cracks along the wall. Each one knows me too well. Every laugh you try to fake rings like a distant bell. You wear the saddest smile, like it's sewn into your face. It stays a little while, then it slowly loses shape. You wear the saddest smile, as if pain learned how to pose. It tells me everything you never chose to show. Footsteps echo in my head. Things we thought but never said. Cold hands folded perfectly still, waiting for the world to feel. You move like time forgot your name. Breathing, but it's not the same. I see the tremor in your jaw when silence starts to speak. You pretend you're standing tall, but you Треба в кар'єр подовбати цього, рано поїхав. you wear the Цього катана хоче собі smile, страх. like it keeps you safe somehow. Привіт. Здоров. Fragile little fall Зайшов дещо, тримай. of who you used to be till now. You wear the saddest smile, like a signal in the dark. A quiet Норма, норма. silence that never leaves a mark. No screaming, no Буде швидше. release, just a slow collapse in peace. We dance Я пам'ятаю, що тобі потрібні пакетики. Бери. like it's something we А бумага, я так розумію, це для того, щоб скрутку робити, так? Так. you fade away. Візьми ключки. If I Візьми тут ключки. Взамін на то. Будеш собі на зелено відкривати. Зелену. І на СЗшку. keep it if you must. The careful crooked grin, the saddest smile I know А, це не від ящиків, так? Ну, від сейфів, від ящиків. pulls me in. О, дякую. Трохи їди теж візьму. Що я, коротше, продам, що там маю. Все, з вами приємно мати справу. Щось буде маякну. Окей. Гарної гри. Навзаєм. А і флешку хочу віддати. Те ж не зайшла мені музика. Silver moon on the window pane. Хочеш, Your shadow lingers and подивлюсь, може ще якісь є подвійні, потім whispers дам знати. Добре, by. було б непогано. Your hands were never mine. Woke up tangled in midnight, Тобі яка музика подобається? Попса, рок чи щось інше? smelling like you. Щось електронне. Не вгадаєш. See your face, but
Найтмара маю флешку, може взяти. real. Тут різна музика. But just a Слухай. secret we tried to Послухаю. feel. Добре, дякую. You were just a dream I couldn't keep. Dancing on the edge of sleep. Heaven fell in porcelain pieces. Now I'm picking up your silence. All the stars have lost their gleam. Nothing's ever what it seems. You were lightning in a scream. But maybe you were just a dream. Кінжанович, як тобі музика? Крутився там. Like a rosary, praying to a fantasy. Every kiss a paper flame, flickered fast, forgot my name. I heard your voice in the winter rain, but echoes never sound the same. Tried to run where the wild things go, but I lost myself in the snow. If I close my eyes too long, will I wake up where we belong? You were just a dream I couldn't keep. Dancing on the edge of sleep. Heaven fell in porcelain pieces. Now I'm picking up your silence. All the stars have lost their gleam. Nothing's ever what it seems. You were lightning in a scream. But maybe you were just a dream. Did you ever love me in the light, or only in the velvet night? Was I a spark, or just the smoke rising when your mirror broke? You were just a dream I held too tight, vanished with the moon. Та невигідний той квест на попів, я тебе благаю. Не роби нахуй його, просто кенсел і все, блядь. Тупорилий квест, блядь, з тупорилою винагородою, блядь. Принеси Біблію, вбий 20 попів і отримай за то золото на 15 тисяч. Хуєта. Можеш його не робити. Кенсел натисни. Dream of a world that might have been, if you were more than just a dream. Не вартує ні затраченого часу, ні цінності Біблії, яка, я кажу, я за 28 днів з попів не вибив був ні одної Біблії. Біблію ліпше одну лишити на продовження квестів. Ходження, де треба буде Гавраїлу принести Біблію, здати і потім піти на скалі. А так то хуйня. От хлопці якісь будуть іти на скалі, типу, до них компані приєднався, то й пішов разом з ними. Потім тобі треба буде сходити до Романовича, до того Калькштейна, до вченого, кого там ще, до мисливця, потім робити квест. Ти одразу не здаш, бо тобі треба буде з консервом до мисливця дойти. А потім вже після того нести консерви. Консерви є, типу, то не проблема. I'm lost in paradise. Too much beauty, I could die. Smiling in a dream that's Алло. Алло. Алло, да. Алло. А я не побачив, що він Джон тут, я думав, що він морозив. Вже
набирав його в Discord, я бачу, що він тут. Не знаю, його нема. Тому що він тут сидить, тут нічого не значить. Я поняв. Як тут справа? Нормально. О, в мене така жопа. Яка в тебе жопа? Сексуальна? Та ні, вже більш другу присідати, вже не та, що була раніше, блядь, треба присідати. Ну поки К'юня з тобою, то ще значить нормально все з тою шопкою. З роботою? Фавер. О, да. Ага. Я там ні. Лаврюк, привіт. Дуже 80-й взяв. Скіл перевзував. Я... Ні, та, блядь, в мене відкрита на... В мене, блядь, по роботі, будь. В мене відкрита просто на фоні, я навіть не граю, просто побачив, що ти онлайн. Написав тобі, ти не відповідаєш. Все. Ти написав Я- мені? А, ти тільки що десь написав, я АФК відходив. Ні, та я не граю, в мене на фоні воно відкрито, просто що воно ж все одно, типа, мені комп не потрібен, а так, може десь на хвилинку появиться. Ага, щось. накручуєш години в пої, понятно. А, ну да, ні, я про це навіть не думав, але да. Та ти знаєш, в мене всі 70% годин в пої це я АФК стою в хайдауті, тому що я працюю. Тож, типу, я там відкрив гру, то. Фавер, де бляха-муха це, як він називається? то Забув. опять Мірор. Мірор? Де мірор? Я не понял. Що ще мірор нема, не знайдено. Нема. Та що, нема. Поки нема. Твій мірор лежить в 2 ремнях. На стандарт лізі. На стандартній лізі, ага. 2 ремня мірори. А, якісь. Ну тоді ціни були, бач, мірора маленькі. Економіка була трошки піднепавша через те, що, напевно, багато чого крафтили через дерево. А зараз тут мірор буде дорожче коштувати. Привіт. Ору. Коли там? Шотка почему 30-40. А ще Сокиру і Пофіг. Пофіг. чесно. там пофіг. горілки. Я ж Хай гідний. хоч- А, раз. А я не знаю по чому. Ще пофіг. Там хтось писав, що хотів купити, я от сьогодні побігав, знайшов. Молоток треба? Нам більше цей треба. Плоскогубці, горілки і 1 топор. О, Та, по- в мене, коротше, поїхав. тако можу дати. Ну, це можу продати, Мгм. іншого нічого нема. Да. Плоскогубці є, але я не знаю, бо я хочу щось зараз скрафтити. Не знаю, скільки мені треба порахувати. Поняв, якщо залишиться, то ти напиши, скільки це все буде. Я не знаю. I don't know. 60 за все піде. А піде мені. Я кажу, я побігав, ото єті хуячив. Та й понаходив. От з Ой, балонами що більше я проблема. Хоча в мене запаси є для переплавки, але все рівно. Ну, балон. Бачиш, балонів багато йде, бо металу дуже багато треба. Угу. Ви там ж на цей, на іси не ходили ще? Сокур зараз на кейсах якраз. Щось дивлюсь, що мало хто і ходить туди. Коротше, там ще цей. Моя пропозиція по забезпеченню ключами працює далі. Бо мені треба кресленик цього, як він там називається. Бо я туди не піду Забрали? просто. Мене не цікавить той контент. Не поняв, по чому ключі? Ключі я казав, що я тако буду давати. Мені головне цього кресленика. А, креслень якраз. Хоча б зараз почекай, попитаю.
80. Сорі, я зам'ютився, бо не чув, що гравець говорив. Нема тобі прощення. Ей. А в тебе й не просив, так що тихо сиди. А в кого ти сорі казав? Кому? Лаверу, бо Лавер щось там розказував. А, Ну, та ладно, забій все. хуй, то я хуйню розповідаю за роботу. Блядь, та скажи, нема Взагалі можеш прощення. увагу не звертати. Да, є Плівка. рецепт. На Є? урановий негів. Ну, можу На уравневий дати, негів є. можу дати, не знаю. Скільки ключів 50 він тисяч. хоче за цей. Та без поняття. Не. Ну запитай, скільки грошей він хоче, а я тоді вже прикину, скільки ключів. Ще, Це все, що є. ще раз. Ну, хай скаже тоді ціну, я скільки би, за Владі скільки би він Івановичу його продав. скрафтить. Зараз. Щит. Поняв за. Угу. Бо то я ще в Дискорді слухаю, там про дивани розказують в пої. Тут, оцей. Та давай десь ключів 6, 7. А, 6 я тобі дам 15. А, поняв, давай, добре. Тоді тут ти їх відклади. Він як вернеться з TIS, це вже десь після рестарту з тобою спишемося. Ну і на Розумію. майбутнє буде треба ще одне креслення, то ключами теж забезпечу. Ключі то не Мгм. проблема. Поняв, добре. Потім під'їдете до бази, я типу покравшу дещо, то може і плоскогубці підкину якісь там ще щось. Мгм, поняв, добре, дякую. А ти в курсі де база чи ні? Ні. Не. Коротше, Це як, в Діскорді хіба що треба буде шукати. як їдеш від Старого Собору, піднімаєшся вверх дорогово. Котка є, бачиш? Ліс такий, котка. Від Рогово правіше. Ну там вічно всі по лепах їздять до Зеленої гори. Або я в паті тобі кину та й приїдете, просто заберете. Мгм, що ну, треба. так іменно, так буде простіше. Шеврони ще не Добре. збираєте, ні? По шевронів. Таке. Просто собираємо, коли знаходимо, відкладемо і все. Ну, коротше, дасте знати. Я погнав тоді на базу, буду вас там Мгм. шукати. Поняв, добре. Дякую, удачі. О, запитай ще, будь ласка, чи є, може, на продаж пару синіх інструментів. Штуки 2 треба. Ні, а- немає. Або виміняю, не знаю, на 3 червоних. То червоних валом, синіх. Немає. Та от червоних теж хватає, а сині, то, що і получали, це тільки те, що з квесту випадало, а вони всі на крафт пішли. Я ще скільки? 3 штуки залутав тут на цьому, на літаках, що падали. Повезло. Ага. Ну і вони мають падати з джигернаутів, я знаю, що падали раніше. І там, де той сейф, де Там, на башті, там теж падали мені раз. Ну, ми ходили скільки рази 4 чи 5 на ту башню, ні разу того сейфу після вайпу не бачили. От в чому проблема. Ну, я 2 рази Джиггернаут. відкрив. Ага, в цьому вайпі, да? Ну, це ж мій перший вайп, так. Перший раз там Мгм. впало золотом десь на 40, ну, не золото, типу речей на 40 тисяч, одні сині інструменти, одні червоні. Другий раз відкрив, впало на 15 тисяч золота і ще якісь цінності і все. Маю ще одну карточку, десь Мгм, може колись понял. буду допомагати комусь квест робити, то подивлюсь, що там ще є. Угу, поняв, то він все-таки є. А, є, просто не Бачиш, попадає. Джиггернаути, наскільки я пам'ятаю, дійсно падає, але у Джиггернаута дуже великий об'єм лута, який в ньому може впасти, якщо випаде іменно синій, таке. Ну, в ньому ще маловатий карточка шанс. чорна, це може впасти. Ін'єктор, череп, що там ще, червоні інструменти, голова крота лутали, Угу. по-моєму, ще. Голова, череп цього оленя. Да, там ін'єктори на ХП, там дуже багато всяких херні падає. І за цьому всьому, в принципі, що випаде інструмент, такий невеликий шанс. Ну так.
Є така штука. Добре, коротше, то після рестарту буду вас чекати на базі. М, Погнав я. Добре тоді. Алло, алло. Алло, да. Алло, Да. алло, алло, да. Ну, сервер пройдений. Після рестарта буду мати, блін, креслення на уранового Негіва. Ага. Домовився. Каже, 6 ключиків відтис, я їм 15 зараз як насиплю, хай мають. Це Шість. внучок був? Ні, це був Максимус. Я колись його віз з берега на тиси. Розлутувати. Ще на першу. 6 ключиків від тисто багато. Мені здається, що тебе їх Ну, як... типу, як тобі сказати? Ну, комусь вони не падають, а хтось їх налутав, як дикий скунс, та й має. Понял. Рандом. Місяць на сервері, як думаєш. Я просто знаю, де їх лутати. Угу. Ти знаєш все. Тільки ти не знаєш одного. Ой, бля. На хіба воно. Ти хотів, щоб я в голос до тебе заходив? Я заходжу. Все, не розгущайся. Я тобі щось сказав, що тобі вигадуєш сидиш. Фантазер, блін. Це я жартомата каков. А я що? Що я перестану типа, говорити то, що- метафорами, я То, вмру. що я не сміюся, то не значить, що я не зрозумів. Ні. Ей, хіба. Тобі просто не смішно, бо в мене таке почуття гумору. та. Бля, не смішно мені. Так, хто там в чаті, робіть кліп. Блять. До завтра буде заборона спілкування в чаті. Заборонено кліпати. Так, зараз. Кліпати і какати. Заборона на все буде зараз. Поняв? Поняв, чи не поняв? А поняв, а поняв? Поняв? Ти поняв чи не поняв? Я не поняв. Я появ. Ти поняв? Поняв, поняв? Появ моя. Лавр, тишина треба. Він не туди зайшов. Лавр, якщо тобі треба тишина, ти не туди зайшов. Ні, мені чудово, я краще концентруюся, коли на фоні. Два паяльника на фоні. Так, два паяльника на фоні, да. Попаяла, попаяла. Кофіка. Офігра забрала. Задовбала, хотів сказати. А не задовбала мене гра, що ти вигадуєш. Гра задовбала. Ага. Паяла, попаяла. Попаяла, яла попа. Крома голова відпускала. Кром щось там злився, я не знаю, що він злиться. Ну, там та голова болить. Бо ви пиздите, блядь. Пане Вікінжан. Ну, згідний. А що робить? Кром, тебе через мене голова болить? Да. По-любому. Ну, а через кого, блядь? Через мене чи що? А ти тут до чого взагалі? От, та я їх кажу, що не через От мене. і я кажу. От якби сидів лавер і говорив, Крома би голова не боліла, бо насолоджувався тоненьким, пісклявим голосом лавера. Тоненьким писклявим голосом. Нахуя. Лар, щось він тобі мелить. Щось він собі в тебе плітає там. Та й заплітає. Мняка вже теж паяє. Чому? Комусь можна, а комусь не можна. Отак от. Ой, та харе. Щось нічого не падає, блін. Алло.
Може мені в пої піти, блядь. Ти би хотів поє піти? Не, Ков. не знаю. Не Що тобі знаю. важливіше? Спокій, релаксація чи горіння і. І. Що там ще? Які там ознаки, коли. Гріндить треба місяць. На білд. Щоб лігу прийти. Так, кофіку то і надо, в смысле, щоб було в що грати. Просто если он в Дискорде в 6 утра будет сам сидеть и играть в пой, у него сгорит жопа. А когда сидишь толпой, что там играешь, пиздюнькаешь, ну, оно типа так на фоне можно и поиграть. Можна було би в другий піти, Ков. А ні, я не. Щось собі ляпаю. Та. Я навіть знаю, розгадав то, що Кром написав. А він щось написав? Ну, типа, що його вже ніхто не буде підйобувати. А хто Крома підйобує? Не знаю. А я не підйобував Крома. Лавр, то ти винен. Конечно, извиняюсь, Кром. Больше не буду. І менше теж. Я знав, що він то скаже. Блять, вангував просто. Не встиг на Флангував ти, та. був зайнят. Ков не ков, якщо так не скаже. Ага. Я такий. Що Окей. це за? Що там таке? Кром. Тебе голова Я так зрозумів, що тебе голова болить через підйоби, Кром? Але ж я вчора навіть не заходив в голос цілий день. А сьогодні голова І що, мав відпочити? А сьогодні в тебе голова просто болить. Просто. А тут ще й люди говорять багато, тому, типу. Не нервуйся на нас, ти що? Блять, грошей не хватає. Ну купляю якогось одягу, буду зараз собі на базі чилити. В тебе ж був одяг. А я хочу собі інший покупати. Новий сет. Ну, хоче. Ну там рестарт. З півгодини. Через 25 хвилин. Дякую. У мене годинник в пої є щось. Ну, там де фласки. 14:33. Нема там. Що нема? Там годинник, там де фласки є. Нема, я не бачу. Ну. В опціях включить, напевно. А напевно, що тебе показує, скільки ти вже награв. Ні, 14 хвилин 34 секунди. То години. 14 годин 34 години. Ні. 13 годин я не награв, я награв більше. Я награв за
2 дні. Годин 50. А де? Зіграно недавно, що нема такої штуки, скільки годин? Чекай, було. Ну, блін. Може невидимість треба викликати. Ні. Ну чекай. Субота, неділя, понеділок. Плюс-мінус в грі був по 10 годин, 30 годин. Їбать, за 2 дня 30 годин. Ну це на цьому набігло, типу, по годинах. А награв я менше. Я ж відходжу. Буває цей. Раніше, коли шифтап нажимав, там писалося, скільки ти годин награв. Цей сеанс і загалом. За останній час. Зараз пише тільки цей час. Сьогодні я вже 160 хвилин сидів. Були брат? Та ні. Чому? А, да. Тому що. Або таке. Тільки прокинувся, ще каву не встиг випити, за те, що в поїзд зайшов. Блін, я ще з 8 ранку міг в поїзд зайти, але пішов далі спати. Та може ти й сидів в поїзд з 8 ранку, хто знає. Ні. Я ж кажу, 160 хвилин награв тільки. В чому сенс? Це 3 години. Ну. То мало? Ну тут вже як сказати. Мало чи то багато. Не знаю. Кофіка стрім де 3,5. Пам'ятаю. Я вже 5 відіграв зранку, не надо. А, 3.15, бо я прийшов на 37-й хвилині, здається, до нього. Ти опять десь там зранку почався. підробив, щоб всім зламати стріки, да? Мене що? Ваші проблеми, ваші стріки, воно ж не ламає їх. Та як це? Ну от так, це. Два стріма пропустив, все, до побачення. Ну так. А якщо стрім крашнеться або ще щось, то все, ГВП. Ах. Стрік пішов спать. Це такий шолом вдівається, ця мандібула, блядь. Йо-моє. А я Блядь, вже був дійшов Там якась хуйня в голові, якісь стріки, блядь. до 50, здається, я дійшов. Непередбачуваний і передбачуваний момент. Ну ті стріки треба, я не Мені. Я. наш. Ну, Що воно дає, блядь? назбирати 100 стріків. І що? І це прям ба досягнення, ні? 100 стрімів. Це підряд сидить. В чаті пильнує, дивиться. Хуйню говорить якусь. Ще щось, я не знаю. Гарний такий челендж на 100 цих. Ага, типу, Я воно завжди на профукую вушник. стріки в тебе по якимось технічним причинам, а не по тому, що не заходжу дивитись. Ну і що? Ну профукуєш, ти профукуєш і що? Та нема прощення мені, Ков. Тобі не понять. Не, Ти не дивишся свої стріми. не дивлюся. Ти не дивишся свої стріми, бля. Блядь, треба на другому моніторі відкривати, щоб дивитися власні стріми.
Ти йобуть, ну? А? Кажу, сидить і підйобує. Коли такого не було. Знову. Ніколи не було, і от тобі знову маю. Мгм. Хуйня. Що я там ще мав зробити? Щось я мав зробити. A crown made of ivy still cuts through my skin. I'm lost in paradise. Too much beauty, I could die. Smiling in a dream that's breaking. Silently, my heart is aching. I'm lost in paradise where angels lie and stars collide. Can't find the truth beneath the light. I'm drowning in the sweetest light. Paint me a storm, I'll dance in the dark. I miss the thunder, I miss the spark. This heaven's too quiet, too cold, too wide. I crave the fire I used to hide. I'm lost in paradise. Too much beauty, I could die. Smiling Я ще навіть that's breaking. челенджі не дивився. Дивіться. Але, блін, там бабла треба немерено. Там поки я не хочу дивитися. I'm lost in paradise where silence screams. Треба мати в загашнику диванів 30, щоб почати їх робити. In the light, still chasing what I left behind. You hide behind the midnight eyes like the stars are Sorry. your alibi. But I А see the как сделать так, чтобы автоматически юзалась trembling hands and Банка? rosy не банка, снайпер марка, например. sadness like perfume. It lingers soft across the Снайпер, там має бути або Custom Creed, або А, там точно. має бути саппорт. sacred storm you haven't met. No mirror ever told the truth. Тому в білді подивися, як він називається цей саппорт. Ні, та You're made of more than flesh and bone. Your galaxies, they'll never know. You're beautiful, not just the kind they see, but like the moonlight, drowning in the sea. A broken hymn, a holy flame. You're wild and soft and not the same.
from stars that kiss the night. You're not a shape, you're not 10 хвилин до рестарту гол. every echo in the flame. Колесо в повітрі лишилось. Not just the kind they see, but like a dream. А ти не можеш на свою твою. А, ти таки робиш, бачу. Що, виглядало не дуже, так? А чого вона в тебе чорна стала? Я купив собі чорну. You're beautiful, А, even when you fall, like golden leaves in early fall. You don't need to change a thing. Just breathe and let your spirit sing. купив чорну. And when you break like the tide, return again with silver pride. You're not the storm, you're what survives the heartbeat in the afterlife. You're beautiful, not just in borrowed light, Хуйня. but Не виглядає вона як поліцейська, блядь. you are the night. Ей! Чорна виглядає посолідніше, ніж біла, ні? You're beautiful, don't you forget. You're more than what you А have. була б вона чорна з помаранчем. М? Don't you dim your inner flame. You're beautiful and not ashamed. З філ. Ром, менше розкидай, посилай всіх нахуй без причини. Я розумію, в тебе там щось болить голова, але, блядь, посилати просто так всіх нахуй, це, блядь, то, що таке собі, блядь, задоволення. Я видалив твоє повідомлення, ніхто тебе, блядь, не блокував. Просто нахуй, блядь, посилати усіх їх нахуй, нахуй, і ти пішов нахуй, і ти пішов нахуй. З якої це радості, блядь, посилати усіх нахуй. Тебе ніхто не банив, кром не банив. Видалено було повідомлення. Тобто ти нічого не писав, тобі, блядь, показати повідомлення про посилання нахуй. Я просто так не видаляв би то повідомлення. Мені не подобається, блядь, посилання нахуй без причини. Коли це можна в жар десь послати когось нахуй, ще гуд, блядь. Neon hearts, but no warmth to shadow. Більше ж тебе не банили, там просто було видалене повідомлення як перевірку. І тебе понесло. Trace my steps in silence like they were Що, вже Там рестарт? було останнє Що? повідомлення моє, А, що до рестарту, блядь. видалили би моє повідомлення. never said still rots inside my Не розумію цих, блядь, дурних фіглень. walls. There's more than send me to oblivion, where faces fade to gray. No past, no recognition, no words left to say. Бувай, Кром. Може тобі полегшає, то зрозумієш, що ти не правий. Just let me drift in oblivion and lose what's left of my soul. Чи це купити ще чорного раптора, скласти в кінжану, потім віддати за його штуба? А я подумав, ти їх потратиш на те, щоб На то, щоб що? підсолодити пілюлю тим гравцям, які залишилися. Вже підсолодив, тому машину купив, тому ще щось, тому шмотки дав, татуху, штани, що там. А місяць ще лежить в цьому сховку? Лежить. О, можеш його. Your voice is just a distance, a sea of pain.
На сервері Я не буду робити нахуй ніяких. нікому не потрібно. I learned to smile like it's a crime. I learned to wait but ran out of time. Так, блядь. Send me to oblivion where names are never known. No mirror, no reflection, no place I can call home. I don't want redemption. I don't wanna roll. Just let me fall in oblivion and bury this hollow soul. If I disappear, would the world feel lighter? If I fade into the dark, would it even matter? Oblivion, no questions left to ask. Just static in the pavilion. I finally let it go. I'm nothing, let go. I built a mask out of moonlight and rage. Не можеш ти видалити маньяка, бо маньяк має над тобою силу. They call me quiet, Є молоток. they call me sweet. Це як камінь, ножниці, папір. А тут меч, молоток і Є боросилікат в флаконі. You wanted grace, you wanted кофеман б'є Блять, як мені подобається чорна Тойота ця. молоток б'є меч коле кофемана і молот добиває кофа разом з мечом. Кофеман. Дивись, я просто вангую, що я зараз приїду, а цей. Деякі речі Кром скинув з себе на базі, бо він на базі терся. Я просто вангую то, що його заділо, що я сказав тоді, був, що він мене не цінує, що я йому все покрав. They stitch me out, Думаєш, shattered glass. він це не в жарт сприйняв? Я не знаю, мені байдуже. Girl too wild, Я говорив то в жарт. I held my breath to fit their mold. But love, I'm made of fire and cold. I tried to bloom, I tried to heal, but every Важко. rose teeth of steel. You called me wrong, 10. you called me mad, but monsters are just dreams gone bad. I'm a monster born to rise from ashes where your mercy dies. I don't need От дивись, бачиш? О, як читаємо, дуже ізі, блядь. you chose to feed. You wanted calm, you wanted chains, but I was thunder in Ну, а контейнери де тоді? Ну, and I Може, не won't наприклад. be tamed. Underneath my shadow Блядь, skin це так ізі читалося, блядь, що піздець. is every scream I kept within. Ні, бо просто кожному треба було самому взяти і спробувати назбирати всіх ресурсів і скрафтити. Я до цього це вів. А коли тобі все дають, то, блядь, A mirror of what you can't see. No more hiding, no і more тобі здається гра ізі-пізі, то I breathe the flame. я You вибачаюсь. Я вів це до цього, що блядь. race, but I'm a storm. то от, що крафти є маркетинг. Велося все до того, що ми говорили про те, що And this is me. Коли в тебе є
Крафта, нема. Значить, 70. Так здається, що взяти скрафтити Негіва, блядь, це ізі-пізі. Багато хто грає вже 2 тижні і Негіва не може скрафтити. Отак, от, да. Так, от, отак. Ні, то я не тобі, я... То Кюня каже, о, я такий телефон класний подивилася, щось мені дуже сподобалося, там 5 камер, коштує там всього 74 тисячі. А я тикаю пальцем на комп'ютер і кажу, от, приблизно стільки саме, тільки це комп'ютер, а це телефон. На про iPhone? Та ні, якийсь Samsung новий вийшов. Ви теж... Вау. Та, ти що, стілус, повертаємося у 2000 рік, не? 2008, я перепрошую. Все, закривайте тему, не обговорюйте Крома, коли Крома нема в чаті. Буде Кром, то з ним можете і обговорювати щось, а за спиною нема чого говорити. Я кажу, я просто це все прочитав, я вже їхав на базу, я вже знав, що буде нам вкладено все в ящичок. Вийде навіть трошки менше. Now I'm tracing shapes in the smoke, tangled in dreams I never spoke. I'm lost in the darkness, can't find a way. The moon doesn't answer when I pray. Falling from grace in a silver dress, dancing with ghosts in my loneliness. I'm lost in the darkness, but I don't scream. It's quiet here inside the dream. Velvet sky and I wear the ache, like perfume spilled on a glass mistake. Every mirror lies to me, but I still search for who I used to be. I held the light, but it slipped fast, like a kiss you know will never last. Now I float where silence grows, in a garden only the broken know. I'm lost in the darkness, can't find the way. The moon doesn't answer when I pray. Falling from grace in a silver dress, dancing with ghosts in my loneliness. I'm lost in the darkness, but I don't scream. It's quiet here inside the dream. Will the sun forgive my skin? Will the dawn let me begin? I don't need to be found. Начебто чат я очистив. Начебто чат я очистив. Начебто чат я очистив. Waves, I'm lost in the А що я так себе хуйово чую, хто до мене скаже? Що я так себе хуйово чую, хто до мене скаже? Що я так себе хуйово чую? Не знаю. falling from grace in a silver dress, crowned by the stars in my Ух.
Я ж тобі казав, Вікінжан, що я деколи дуже добре емоційно відчуваю людей навіть на дистанції. Знаю, що до чого веде. Не знаю, як я тебе заїбав у свій час. Ти один раз мене лиш заїбав. Що я пішов тобі наєбенився, блядь. Тобі на зло, блядь. Я пам'ятаю, але то було потрібно. Те, що стається на краще. Так, а як мені зараз йому дати модерку? Я можу йому дати бан тільки. Кому? Зараз чекай. Заборона спілкування. Де модерка йому тут дати? Стежити, подарувати піпіську. Тоді модератора, попередження. Каже, не назначати. Та я йому дам. Що, блядь? Щось перевіряє. Теорії з мови. Armor Evasion, Armor Energy Shield. Лаверіку. Ой, Evasion Energy Shield. Sorry. Дай йому модерку, бо я, блядь, не бачу в себе в меню. Треба заходити з іншого. Що я раніше давав? А ну піжди, якось я давав модерку. Роль модератора. О, Я вже дав. зняти роль. Зараз видати роль. Зняти роль. Видати роль. Зняти, видати, зняти, видати. О. А ти що?
Так, якщо ви зі мною розмовляли, я відходив і не чув нічого. Ти все пропустив, що ми тобі говорили? Угу. Реально? Угу. Для кого я старався тобі пояснювати? Що, пояснювати? Що ти мені зібрався пояснювати? Що ти не правий? Так. Ну, бля, вибач, наступного разу почую. Не вибачаю. Ну, блядь, якось переживу. Хоча, блядь, почути у Кінжана, що він вибачається. Це, конечно. Ладно, повторюй. Я слухаю. Я. Ми нічого не говорили, він пиздить, блядь. Я знаю, що він пиздить, Вов. Ну, блядь, ну дай я теж зайобую. Він же ж мене зайобує. Привіт, Лол. Парам. Hello. It's me. Да уж. Блядь, подобається так цей костюм. Це просто хуйня. Хто би мені сказав, на хіба, блядь, я собі крафтив псі шолом. На хіба ти. Бо ти не мав куди подіти ресурси, і ти шукав, що поробити на сервері. Я правий? Мабуть. Чи ти бігаєш по базі голий? Повдіваюсь собі так, як хочу одягнути. А що? Не можна чи що? Оле мені побігать по базі. От без рюкзака прикольно, от пушку вішати на спину. Якщо рюкзак зняти. О. Що, Євік?
так, я ж казав, Хельк, що буду йти собі їсти готувати туди-сюди. Ну, нормально. З цього рюкзак. Я хотів побігати був, тому що Джан бігав як. У нього ж щось ще мало би бути на цей степ, ні? А, рюкзак. А де рюкзак Кінджановий? Кінджан. Жан відсутній.
Ні, Хелік, ще не обідав, але в планах десь скоро піти по обід. Але для того я буду зупиняти стрім і йти обід. Опа, пакетики. Ну, хтось мені підкинув, а не я. Тут як- Hello. Привіт. Жду, поки супервер приїде. Окей. Як щось покличте, я там на базі порядки наведу. Добре. Ти лавер теж, якщо щось. Ти лавер теж, якщо щось покличеш, я там У порядки. мене наведу. зараз кол через 10 хвилин, то я сам буду відвалюватися. Ну добре, якщо що, я покличу. Окей. Базара зіро.
Феман, можна питання? А, кажи. А в тебе є плавильня наковальня? А, на другому поверсі. Лежи, користуйся. А, тут. Так. Дуже дякую. Так, все, я побіг, буду пізніше. Гарного вечора. Гарної гри. Так. Дякую. Hello, hello. Hello. How many креслень do you have? Ось воно. Ходімо, я тобі дам ключики.
Це ж не ті, це ж від СЗ. Від СЗ треба ключі? Ні, самих куча. Окей, зараз. Ага, незаконний оборот наркотиків. Тихо, тихо там. Нема там ніякого незаконного, там все законно, там все куплено. Де я тут скину тобі ключі, щоб не провалились тут на землю. Так, забирай звідси. Хватить? Головой. Привіт всім, привіт, чат. Там ті, що демедж, то я просто так скину, бо і так ходити не буду тут. Юзаєте всі. Понял. Дякую. Так, я вроді повернувся. І в псі шалоні. Так. Окей. А хулі, блядь, я його тоді крафтив, якщо, блін, що? Зробив сетап. Хатній. Кофімен хатній. Придивись по Нєєву цьому урановому. Глушак підходить від звичайного Нєєва. Напевно, так. Його можна знайти. Без напевно, це я тобі кажу, як є. А всі остальні Ходи. обвіси, їх скрафтити не можна, вони Ходи, я тільки тобі дещо купуються. покажу. От, дивись сюди. Все куплено, все А, є. ти вже закупив. Угу. Ну дивись, глушак. Глушак теж є, от. А, ну то й все. Я Все. тут запасливий, якщо що. Магазин ж купив теж, да? Купив, та, 2 штуки. Може потім піду ще куплю. Поняв, так, дякую. Дякую. Якщо треба будуть ще ключі, звертайтесь. Якщо буде ще креслення, теж звертайтесь. Бо треба скрафтити один запасний, якщо десь здохне. А я піду зараз вирощувати коноплю. Вдів псішолом, може трохи менше буде впливати, а то понанюхаю з тих шишок, потім бігаю, тут хіхікаю по лісах. Все тоді удачі. До гарної гри. А я би от такий собі сет хотів. Ну, шапка, правда, гамна, я не купив іншу, але. Гриби, грибочки, у маньяка, і дочки. О, мухомор. Да, нахуй. А де в мене це? Чисто. Я зараз буду крафтити
Ти ура, нового неба. Я їм віддав усі ключі, що я мав від сраних кіс. Тис. Не всі. 10 лишився. Може колись, блядь, захочу піти. Що тут у мене назбирано? Якогось лайна. Очкуляри сюди. Мелодія гарно грає на цьому, на стрімі в тебе. То я шукав, типа чили. Кинь. Куди? В музику кинь? Чи на стрім кинь? Чекай, це що у нас грає? Це чи от це? Я не знаю, типу я просто написав, там мені дало якийсь список відтворення пропонованих. І корисне. Давай назву зараз. Цілий плейлист. Цілий плейлист. Називається No More Human. No More Human. No More. Ні, ти плейлист кинь краще, цілий. А чого вона не хоче знайти мені цей плейлист? Та там не вся музика така, там я не знаю, що там от техно, EMB, Cyberpunk іде наступне. Потім взагалі Cyberpunk. То, ну, добре. Це не в одному стилі. Пофіг, кинь. Щось нове послухається просто через те, що. Де? Я тобі щось не бачу без кіну. Кину. А ти мені в приватки? Ну, бо треба, якщо кидати, то окремо, а не це якийсь пропонований плейлист, де куча всього, типу, на купу грає. Добре. Собі закладки добавлю. Понятно, маньяк спец по закладках. Музичних. Перепрошую, а то ще не Ну, так. треба було зазначити заздалегідь. Так, я це все. Тут один. Дивись, яка кофта є ковтинка. Лаверу би, напевно, сподобалось. Називається УВУ. Ось так. Анімешно, диви. Воно буде виглядати з ось цим поясом. Оп. Оп. З чорним. Норма. Щось. Я зараз буду ростити конопельки. Конопельки. Буду я ростити на базульки. Що сюди не вішається нічого? Бувало, що щось вішалось. Якби я знав, що воно таке, але я не знаю, що воно таке. Я якби, не знаю, шапку би ще якусь іншу і взуття, і пояс. Був би, блядь, топ-сет. Поїхав я шапку, подивлюсь на зеленій горі. Опа! Nightmare, привіт, Джуджулія, привіт, Homeless, Найтретій, Фос, всіх бачу.
кобилі скачуть. Опа! Ах! Де коли хтось люркає просто. Ти що там, Без звуку. привітаюся? Бля. Без звуку? Нащо тоді люркати без звуку? Без звуку можна люркати тоді, коли Ти щось. задаєш багато невдобних питань. Коли щось візуально відбувається, що ти дивишся просто візуально, тоді ти можеш люркати без звуку. Але Ти зазвичай. можеш люркати без звуку. А ти можеш люркати без зубів зараз, блядь. Ти зараз будеш без зубів люркати, блядь. Нормально? Значить, нормально зубів нема. Мене теж зубів нема, а то зубів нема і що? Оце би такого кольору, як оцей, блін, костюмчик машини. О, блядь, Америка, голі баби, ножики скачуть. Я стакану витягнеш, вижу, на полку поставив. О. Блядь. О, дивись, де кромова машина. А, понятно, що в нього. Голова болить. І моя тут же, блядь. Ясно. А-а-а. Хотів виштовхнуть, називається. Перевіряйте, виштовхнуть. Ну, зараз би хтось інший, але не я, писав би «Адмін, є!» Думаєш, вилазити, коли вона так гойдається? А ти можеш вилізти? Да, можу, не. Ну вилазь, тобі нічого не буде. Блять, виштовхнув, блять. Нейтралку поставив, хоч. Ставив. Зараз, головне, щоб, блять, фари не забрав. Зараз з берега буду їхати, блять, перевіряй. Фігня. Головне Ова, блять. Ова. О, як? О, бачив, блять. Там, блін, вам не хуй собачий. Девід Блейн. Ну цю хромову машину я не знаю, не витягну. Ні, хлопці, ключем не знімаються машини з паркана. Забудьте раз і назавжди, блядь. Марна трата ключів. Я вже не перша, не остання машина в паркані, яка застрягла. Не знімаються Ельментіо. От коли от саме так, то ніхуя не знімаються. Коли повисає на цьому, то може ще й скине, але от коли отак, то ніхуя. Вона в текстуру вбита просто. Ельментіо, ну я ж знаю, блядь, скільки раз я вже то робив. Може якусь там, типу, ванільну машину і цей, і підкидує, і витягує, там, не знаю, мені треба почати. А в мене є своя наша. Вже ж скільки застрягали так в паркані, пробували, ніхуя. Та нафіг пішко. Що? Так зараз можеш. Жах. Не вчи вченого, блядь, діставати машину з паркана. Скільки раз я вже, блядь, і на Рапторі так в паркані був, і ще на чомусь.
Треба якась текстура, яка підкине просто машину. От бач, вже вона піднялась. І тепер можна її зіштовхнути. Бо вона вилізла з текстури. О, бач. Так. Просто вогонь не можеш поставити, бо тому що воно взаємодіє з автівкою, типу воно блокує, розблоковує її. Не можеш так. А от бочку можеш поставити, через бочку можна зняти. Якби я сам себе зранку не знімав пару раз. На Хюліксі. Думаю, що я вже на ньому не їжджу. Ну поки що не їжджу. Можете викликати послуги евакуатора, зняття з паркана, там перевернення авто. Ну тоді Хюлікс ми діставали теж за допомогою бочки, він на бочці був повис. Отак виштовхати з паркана не виходить. Мені раз Раптора тільки вдалося, і то через те, що Раптор високий, я на Гюнтері під Раптора залетів і вивіз машину на даху Гюнтера. Ні. Текстури я не залазив. Ну я заліз на паркан, не можна було ні залізти потім в нього назад, ні вилізти. Так, що я сюди їхав? Я їхав по шапку, походу. Що ти хотів, Рома? Та ти що, трек взагалі просто бомба. Ця гітара. А, це малосплутовий. Але мені подобається. Прикольно, якби в Days можна було одів собі шмотку, так? І апгрейдиш потім слоти в ній. Угу. А не всякі там конфіги вписувати, блядь, наслідування робити. Плодити кучу класнеймів. Ще краще. Реально. Робити. Як я люблю робити. Лупить і так ходить? Та ні, прибрати просто у всіх шмотках. Ну, це, Слотити типу, я... все. Щоб типу візуально люди. Я якби, знаєш, хотів що якби хочеш. зробити. Штани, куртка, 0 слотів, взагалі нема слотів. Слоти тільки в броніку, типа, щоб там на швидкому доступі все було. Ну,
на ремені, типа, зробити аля для розлутки себе, ну або когось. Типа сет одягу, який можна одягти, щоб когось розлутати. В рюкзаку от такі слоти, як тут, слот під, наприклад, під спальник, під важливе, під каструлю. Атачмент, я знаю. Я би так. Я так робив на цьому на Мальську і просто прибрав всі слоти, додав слоти в рюкзак і були в розгрузках в броніках слоти, типу на магазини для зброї, на набої, отаке розраховується. А всі інші в рюкзаках. Типу додавав А, взуття ж. Це ж вага. Типу, чим краще рюкзак, тим більше типу, ти можеш переносити, і стаміна менше з'їдається. Мгм. Чо так? Ходиш собі, вдіваєшся, все, що хочеш. Там головне, знаєш, шмотки мають теж свій типу протекшн, бо ну, типу, від холоду резісти. І ти вже орієнтуєшся на них, типу. Хочеш гарний протекшн, береш собі одяг краще, хочеш гарно виглядати, ну. Я би, може, так навіть і на сталкері зробив. Прикольно ж, типу, маєш типу сет одягу, а-ля Сєву, так? І вона тобі дає суто протекшн, блін, багатецьку. Ну. Когось. Але слотів, типу, немає. Всі слоти в рюкзаках. І просто вся прогресія твоя в слотах, це, типу, якісь контейнери. Апгрейд рюкзака. додаткові. Ну, і апгрейд рюкзака. Ну, так, апгрейд рюкзака. Це прям дуже класно. Бля. О! Армаз. Отак і піде, блядь. О. Добре, джедай зацінюй. Коротше, я не знаю, тут з усіх тільки оці чоботи нормально дивляться, блядь. Що робить, блядь? Блядь, чоботи собі, в чоботах б'ють отако, блядь. Там кольорів всяких снікерсів нема. А що воно, блядь, ну дивись, добре, снікерси, блядь, ноги видно, блін, о. Так це ж такі костюми, спортивки такі. Але він мені найбільше подобає. Є отакі, але воно, типу, виглядає, типа, не дуже. А чоботи якраз нормально. Що ці, типу, більш-менш виглядають. Ой. Блядь.
реально мені в чоботах, блядь, більше подобається. Телефон, зараз прийду. Ти собі не парся, я на чилі собі їжджу, одяг підбираю. Так що не знаю, чат, чи вам буде цікаво це, і геймплей, я їжджу собі щось там, одяг, сунди. Так, а де машина щось? Де машина?
Ну, бо нема такого. От було би такого кольору, то було би куплено таке авто. Котра година 16. Може і не буду сьогодні нічого вирощувати. Крафчу зараз уранового негіва. Все. Піду по вечерю і може якусь іншу грульку на вечір запущу в стрімі. Бля, Нива, сам їсть собі на Ниві. Десь приблизно годину буде йти стрім, може трошки довше. Ні, може трошки швидше закінчу. Йду їсти зготую, поїм і якусь сюжетну гру наприклад, буду проходити. Ранок, вдень буду грати собі, чилити тут, а на вечір будемо щось проходити. Вовки якісь десь виють. Зараз порвуть мене нахуй. Вовки. Рілі не можна купити.
Блять, куча всього понакупляв. Заходиш, обходиш, заходиш, коли це вже закінчиться. О. Ну що заходить, куди виходить? А я відходжу часто. Часто ну, і так зараз закінчу. Будеш щось готувати? Угу. Чувати? Готувати. Що сьогодні на обід вечеря?
Блін, Блять, я перечений. ляпнеш щось, блять. Це 32 каністри. О, що я левел апнув. Ого, собі. Borrowed light, spoke my name like a stillman right. Hands were clean, your smile precise, but truth was hiding behind your eyes. You knew the places I kept locked tight. You knew the fears I never fight. No warning sound, no final breath, just silence dressed as tenderness. No scream, no blade, no mark to see. Just something dying quietly. It's a blood, Я граю тільки 92-й. but it cuts the same. No crimson proof, no А то про візуал в грі. without a sound. Хай ж є. Що? Вже прийшов. With a bloodless wound. Хай же як справи. We Pupsy drank our dupsy. faith from the same glass. Swore some things were built to last. You watched me fall, you didn't move. A perfect crime with nothing to prove. No broken bones, no shattered skin. Just something hollow crawling in. I still breathe, I still stand, but nothing's left where I began. No scars to show, no prayers said. Just words repeating in my head. It's a bloodless wound, but it cuts the same. No crimson proof, no one to blame. You turn the night without a sound, left me here with a bloodless wound. I trusted shadows shaped like you. Believed the lie because it felt true. Now every vow sounds counterfeit, and every touch remembers it. It's a bloodless wound underneath my skin. No outward sign, but it lives within. You walked away, unbound, unchained. I stayed behind, rewritten, changed.
Ну, йдемо стрельнемо. Перший постріл. Ну таке. О. Мінус 1000. Все. Фіменс крафт, то що? Ю. Сервер пройдено. Угу. Що його робить тепер? Сидить оцей такий той бобр. От, то не бобр, то лисиця. Блін, сорі. По-моєму, там. Лис такий кострубатий. Блядь. Сука. Озон, блядь, ебучий підняв. Окей. Блять, смішно, піздець, як воно висить одна фронт. Так. Ну там більш. Блять, обвішався зброю, диви, блять. Все, хуй хто підійде, всіх розстріляю, блять. Наплюю вже завтра.
Музончик прямо. Оп. Оп. П'ять годин якраз можна. Добре, чат. Всім гарного, приємного вечора. Десь о 6 почнемо якусь, можливо, сюжетку проходити. Подивлюсь, що там можна пройти. Почуємось, побачимось. Дякую всім за увагу. Може до когось вас в рейд відправлю, якщо є хтось з тих, за ким я слідкую. Атику, тримайтеся. Що, ти замітив? А, ти не замітився. Ага. А, ти себе. А, ну ясно, добре. Стрімер пішов. А якісь леві чуваки сидять далі в нього там. Що, є кого зарейдити? Оу! Кофеман, привіт! Вітаю! О, там дядька серйозний сидить з усіма такими. Пурпур-бум-бум-бум. Привіт, Хельг. І рейда привів. Дякую. Тільки я не можу зрозуміти, це зуби в Так, панда. куди? Мені треба лавка, щоб посадити, намалювати Вуса мапу. такі. Дякую за рейда. Так, сюди я ходив. Ну, чи дятли. Да, я тут кайфую максимально. Це хто такий? Гей, сестро, я сиджу тут весь перекошений і забруднений. Дякую за фоллоу.